14:30 до Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області повідомили про пожежу очерету в районі Темводу на березі Інгулу. До місця пожежі було направлено два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що пожежа на площі 4 гектари розповсюджується в декілька сторін. Існує загроза житловим будівлям. Площа пожежі – понад 40 тисяч квадратних метрів. Для гасіння залучили два автомобілі та 10 рятувальників. Майже в той самий час горів очерет і у Інгульському районі. Біля вулиці Троїцької. Пожежа на площі 5 тисяч метрів квадратних. Залучено дві одиниці техніки 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та 10 чоловік особового складу. Протягом кварталу на Миколаївщині зафіксовано 103 пожежі на відкритій місцевості. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.